Обурення викликають заяви близького бізнес-оточення очільника держави. Зокрема, пропозиції скасувати мовні квоти в медіапросторі та плани капітулювати перед Росією. Нагадаю, що серед авторів законопроекту про захист державної мови є наш колега з Народного фронту Микола Княжицький. І це саме його заслуга, що під час голосування він отримав 278 голосів підтримки від народних депутатів. І ми зробимо все, щоб цей закон працював і був незмінним. Ми ще раз наголошуємо, український народ не дозволить поховати здобутки, за які заплачено кров'ю тисяч українців. Позиція президента Зеленського вже спровокувала політичну кризу в країні, яка матиме тривалі негативні наслідки. Не треба далі множити проблеми на рівному місці. Не треба сварити людей. Треба гуртувати суспільство для руху вперед. Президент Зеленський прийшов до керма країни, яка має цілком притомні показники. Четвертий рік іде зростання економіки. Зростають доходи громадян. Маємо сильну армію. Нашу країну почали поважати в світі. І будь-які спроби поставити таку країну на коліна чи повести шляхом принизливої капітуляції закінчиться погано. Наша позиція незмінна. Капітуляція не пройде. Крим і Донбас повернуться разом і на українських умовах. Росія має звільнити всіх полонених і відшкодувати Україні збитки, завдані війною. Це позиція Народного фронту.